Міномет – це дуже гарна зброя, на мою думку, яка, ну, як і вся зброя, повинна знищати ворога. Попадаємо в ціль. Саме головне, щоб був хороший коректировщик. Можна закидувати в бліндажі дуже ефективно. Прямо саме так, хорошо. Прямо в норочку. Подобається всім. Розрахунок складається з 5 осіб. Це мої, ну, скажімо так, гарні друзі, котрими я пишаюсь. Пишаюсь насправді, бо це люди, які розуміють, чому вони тут знаходяться. Ну, то, що піхота, то зрозуміло. Ну, ганяли беху, скажу так, відверто. Ну, СОП, дивлячись стрім, казав, що ганяємо беху по полі, як зайця. Ну, це ж ми тоді працювали ночі, я ж кажу, перехватили переговори неприятеля, що був ранений якийсь чи полковник, чи я ж майор, його хотіли вивезти на БТР, і ми не дали його вивезти. Ми їх загнали своїми мінами на їх мінне поле, і вони підірвалися і згоріли. Ночі тільки, як кажуть, молю Бога, щоб давали мені цілі, і я буду по них стріляти без віддиха, тільки щоб знищити більше тих ворогів, щоб їх не було на нашій землі.